Російські ракети можуть спричинити ядерну катастрофу. Одна з них сьогодні критично низько пролетіла над південноукраїнською АЕС. Не вщухають ворожі обстріли на півдні та сході. Вогонь окупанти вели по Харківщині, Миколаївщині, Дніпропетровщині. Під вогнем «Український схід» окупанти поцілили в центр Лисичанська, де зруйнували штаб гуманітарної допомоги. Важкі бої точаться на Сєвєродонецькому напрямку. Збройним силам удалося відтіснити ворога. І тепер росіяни контролюють лише половину міста. Про це повідомив голова обласної військової адміністрації. За словами Сергія Гайдая, із перехоплень зрозуміло, що командувач рашистів отримав два завдання – до 10 червня захопити Сєвєродонецьк і трасу Лисичанськ-Бахмут. Тому у наступні 5 днів окупанти намагатимуться зрівняти область із землею, зазначив Гайдай. Україна тримає потужну оборону. Як минув 102-й день Великої війни українців проти Російської Федерації, Ірина Сисак розкаже. Ракета на столицю росіяни запустили з Каспійського моря з бомбардувальника Ту-95. Схоже, одна з тих, які прямували на Київ, критично низько пролетіла над південноукраїнською АЕС на Миколаївщині і ледь не призвела до катастрофи, повідомили в Енергоатомі. Росія продовжує створювати загрози ядерній безпеці українських АЕС та загрожує усьому світу новою ядерною катастрофою. Рашисти досі не розуміють, що навіть найменший уламок ракети, який може потрапити у працюючий енергоблок, може спричинити ядерну катастрофу та витік радіації. Але це росіян не зупиняє. Кількість випущених по українській території ракет вимірюється тисячами, повідомив Володимир Зеленський. Загальна кількість різних російських ракет, застосованих проти України, вже 2503. Російська армія може перестати руйнувати міста, якщо та сама одна людина Москві просто віддасть такий наказ. А поки кремлівський карлик знову взявся за погрози. Через поставки зброї в Україну, зокрема ракет дальньої дії, Путін лякає ударами по тих об'єктах, куди досі ще не били. Під постійними обстрілами надалі південь і схід. Ворожі снаряди прилетіли вночі на Дніпропетровщину. Дісталося і Харківщині, там поцілили по цивільному аеродрому. В області 6 поранених. Гатили окупанти і по Миколаївщині. 2 ракети збила ППО. З напрямку Чорного моря та з території Росії крилатими ракетами повітряного базування атаковано Чорноморське узбережжя Миколаївщини, порти та зерносховища. Так зухвалі дії знов оголюють справжні наміри країни-терористки, псевдоокуповання гуманітарних коридорами та розблокуванням портів. Це лише привід отримати доступ до морської інфраструктури України. Ніяк не вгамуються окупанти на сході. Після нічного удару по Дружківці на Донеччині загинула щонайменше 1 людина, ще 1 поранена. Вночі росіяни накрили ракетами і Краматорськ. Обійшлося без жертв, але пошкоджені 2 підприємства міста. На Слов'янському напрямку перегрупували війська. Техніку стягують і на Бахмутський. На Донецькому напрямку підрозділи агресора основні зусилля зосереджують на веденні наступальних дій з метою оточення наших військ у районах міст Сєвєродонецьк і Лисичанськ та блокування основних логістичних шляхів. Найгарячіше на Луганщині. Там обстріляли 6 населених пунктів. Є загиблі та поранені. Попри обстріли, евакуювали 66 людей. Окупанти поцілили і в центр Лисичанська. Там через влучання 30 снарядів ущент згорів штаб видачі гуманітарної допомоги, де у сховищі проживали 40 людей. Російською наволочю знову обстріляно центр міста Лисичанська. Зруйновані жилі будинки, інфраструктура. Документуємо їх злочинну діяльність. Штурмові дії рашисти ведуть у Сєвєродонецьку. Наразі вороги контролюють східну частину міста. На вулицях тривають бої. Якщо кілька днів тому під контролем окупантів було 70% міста, нині завдяки контрнаступу лише половина. Попри усі намагання захопити Сєвєродонецьк і Лисичанськ, оборона українців залишається потужною, пишуть американські аналітики Інституту вивчення війни. Переконує в цьому і голова ОВА. Росіяни контролювали 70% міста. Но в течение последних 2 дней их откинули. Город сейчас поделен условно пополам. Боятся они уже так свободно бродить по городу. Уже за последних несколько дней они потеряли большое количество там личного состава.
Плюс взяли наші ребята пленних, чек 8. Але в окупантів амбітні цілі ділиться Сергій Гайдай. До 10 июня ілі захватити повністю Сєвєродонецьк, ілі перерізати трасу Лисичанськ-Бахмут теж повністю і взяти її під контроль. Тому зараз огромне кількість сил, от все, що у них було, всі резерви, все брошено для виконання іменно цих двох задач. І російська армія продовжує втрачати свою біомасу. Ще сотня військових окупанта відправилися в пекло, і тепер їх 31 150. Металобрухтом стали ще 5 ворожих танків. ЗСУ знищили ще 13 бойових броньованих машин та 6 артилерійських систем. Доліталися ще 8 безпілотників. Як знищили російську вертушку К-52 «Алігатор», показала 128-ма окрема гірничо-штурмова закарпатська бригада. У неї поцілили з ПЗРК. Відео драматичне. Вертоліт зробив сальто в повітрі і, приземлившись, яскраво вибухнув. Нравиться, не нравиться, імперія розвалиться. Всі необхідні заходи щодо маневру військ, вогню, все робиться для того, щоб не дати можливості ворогу просунутись та здійснити оперативне оточення наших військ. Виконується все надможливе і все, що може максимально мінімальний термін підвищити відповідні спроможності на всіх загрозливих напрямках. Аби зменшити загрозу, ворогів демілітаризують. 45-та окрема артилерійська бригада показала, як знищили російські склади з пальним, технікою та боєприпасами. Горіло красиво. Українська армія нищитиме ворога ще краще. Зенітно-ракетні комплекси та танки «Леопард» Україні готова передати Іспанія. Про це повідомило видання «Ель Паїс» за інформацією власних джерел в уряді. До України з Америки збираються і гвинтокрили Мі-17. Їх уже завантажують на одній із баз повітряних сил в Аризоні. А це означає, що з кожним днем українська перемога ближчає. Ірина Сисак, 5-й канал.